У Сумах попрощалися із відомим телеоператором. Володимир Ситніченко помер від важкої хвороби на 59-му році життя. Операторському мистецтву він присвятив усе життя, стояв біля витоків телебачення у Сумах. В останні роки Володимир Ситніченко працював в прес-центрі Української академії банківської справи. Колеги пам'ятають його як неординарну особистість з власним баченням світу, надзвичайно працелюбну та відповідальну людину. Це дуже дійсно сумна подія, що Володі не стало. Я працювала з ним ще в далекі роки, коли був телерадіокомітет тут. Він був ще кінооператором і він опанував і сьогоднішні всі нюанси сучасного операторства, якщо скажемо так. Це була суперінтелігентна людина, це супермайстер своєї справи. Він був повноцінним співавтором матеріалу. Він був партнером журналіста, тому що для нього кадр мав бути наповнений змістом, образом, якоюсь квінтесенцією.